Це історія. Оце якесь число? 25-те, щось? 25-те, мабуть. Це 21-те століття. Так це все виглядає. Устиме. Ці устинці. Денис, Любчик. Це наше бомбосховище в школі 13-й клас. Ну тут такі реалітетні речі, просто клас. Ну, труби, понятно. Так, дітей не знімаємо. Якісь інструменти. Денисику, іди сюди, самому не ходи, біля нас. Собака. Сьогодні трошки вже спокійніше, да, налаштовані. Треба зняти відео для історії. От тут нас Устимче гуляє. Сьогодні нас набагато більше вже в нашому бомбосховищі, чи що це можна назвати. Отак ми тут сидимо. Нам тут дуже весело проводити вечори. Зараз мультик дітям дамо, дітям що ж їм робити. Так у нас речі, так ми тут бігаємо. Так що всім... Піс! Да, нам тут дуже просто весело. Жесть, як нам тут весело. Да, тут нам воду вже цей раз принесли. Ну, тут у нас вже молодці люди, да, собаки, коти. Всім нам тут класно. Хто ще не знає, що у нас тут війна, то подивіться. Так, синики, 27-й, я вічно забуваю дати. Так, наша водичка, отак, наша частина. Який гнив життєвий. Тимчик нас активно бігає. Собачка, обережно, не підходь. Так, о, Любомир вже лежить, спить, клас. Ось так, 27-й сьогодні, я постійно путаю дати. Четвертий день війни, 27 число. Треба запам'ятати, бо щось ми постійно щось обережно. Собака велика, гарна, гарна собачка. Бігаємо тут. Ні, обережно, обережно. Вставай, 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 вставай. Вставай, пішли далі. Все? Отак, не вдарся, бо тут дивіться, що тут відбувається. Да. Не дуже нам весело, але дуже вдячні, що нас сюди пустили, бо взагалі це не бомбосховище, просто наш підвал. Дуже дякуємо охоронцям, які нам дозволили тут перебувати на території школи. Люди у нас супер круті, українці просто мега дружній народ, і все буде добре. Але ви повинні знати, що в таких умовах нам доводиться проводити вечори з дітками, з маленькими, з різними. Там Устимчик. Ось так. Діти, головне, не панікують. Дорослі тримаються. Ось так ми зараз живемо. Ми тільки прийшли. Ми тільки прийшли, блін. Ось так звучить сирена. Чуєте, да? О, послухайте. Отак у нас сирени, блін. Ми тільки зайшли додому. Тільки запоюкала, блін, дітей. Тільки заснули всі. Ось, ось тут наші речі, блін. Ми ще не розреблися, блін. Тільки помилися. Мої діти сплять. Чу, я повинна це терпіти, блін. Кого ми кликали? Ось, мої діти сплять. У нас тут сирена. У нас тут сирена, пляха-муха. Сусіди вибігають. Сусіди побігли. Класно. Що мені робити? Історія крута. Наш блокпост. Якщо, наприклад, раптом не дай Богу, сагайдачно молодці. Чи якісь машина бувати, вони можуть з цих двох блокпоста почати розбігати. Що ти тільки що Любчик зробив, скажи? Я? Що ти тільки що дав? Ну, я дав ромашки, цукерки. Цукерки віддав. Так, ми пішли далі. Для історії. Це ж наше друге бомбосховище. Устимчик нас нарешті заснув. А в мене день народження. День народження, до речі. Happy birthday. А там є цей, а діти наші. Все, пішли за мною, чуєте сирени? Будемо знімати вже. Яка це сирена? Боже, порахунка на 10, да? Не більше, мабуть. Та не більше, ніж 10 вже. Так, зараз йдемо вже сюди. Покажемо, яке нове бомбосховище у нас. Пішли, Денисику, пішли.
Молочки немає майже взагалі. Це молочка. Сири. Там яйця мали би бути. Там пусті полички. Зато у нас супер багато Кока-Коли. Свято наближається, свято наближається. Скоро будемо так перемогу святкувати. Кока-Кола, свято наближається. Клас. Оце круто. І Моршинською запивати, і Пепсі. Клас. Нічого, переможемо. Ось пусті прилавочки наші. Наші будні. Ну, але сьогодні щось пізненько, майже 10 година. Так, давай зафіксуємо. 4 березня. Так, на сирена гуде. Гарно чути. О, сирена! Да, зато... Сирена! Сирена! Любчик радий. Я не радий просто. Сирена. Да. Стимчик, ти де? А, ось Стимчик, ось ти де. Ти де прийшла слухати сирену, так? Так, сирена. Тобі де не снилася, скажи мені. Сирена. Тобі снилася сирена? А коли? Коли снилася? Коли ти спав? Ну, штримаю. Не штовхаю. Нічого не видно. Ладно, так видно. Да, вже сирена, вже так не реагуєш, діти. Так, це сьогодні 4-те. Яка година? Час дня, так? Угу. Час дня. Пів другої. Так, котику. Ми тільки що хотіли з Остимчиком піти гуляти, так, Остимчик? А тут знову сирена. Так, тут саме на москітна сітка. Коротше, сусідів і не видно нікого. До речі, вони були бомбосховища, яке у нас найближче. Нам же ж, ми раніше ходили в ту школу, там її видно, бачите. Оту в школу ходила, на принципі, не так далеко. А вже в школу ту не пускають, бо вона не призначена для бомбосховища. Там дійсно так собі є своя небезпека. Там у нас азот, якщо комусь... Я чую, Денис, це не сирена головий. Так, для дітей це сирена головий там кричить. Зараз піду подивлюся. Що ти кажеш? Сирена є, так, Денисик. Так, ну ми не підемо, бо школу вже не пускають, а далеко нам іти в інше місце. Короче, так ми будемо поки сидіти вдома. Так, Денисик, подивись на мене. Привіт. Ми будемо йти на інші бомбосховища. А на що ти на бомбосховищі? А, Денисик? То сирена. І що сирена, то що це значить? Літаки можуть літати. Літаки можуть літати. І що? Це ж наші літаки, так? Літаки. Так?